Масштаби забудови Хмельницького останніх років справді вражають. За темпами будівництва Хмельницький є серед лідерів по усій країні. Пересічному хмельничанину зазвичай складно зорієнтуватись на ринку нерухомості, обрати достойне житло з-поміж тисячі варіантів. Телеканал «Поділля Центр» спільно з Центром продажу квартир «Професіонал» вирішили допомогти усім нам розібратись у цій приємній, але водночас дуже делікатній справі – вибору власного житла. Ми будемо детально розповідати глядачам про найкращі варіанти житла на ринку Хмельницької області, ділитись порадами експертів з нерухомості і наглядно перевіряти якість проведення будівельних робіт. Загалом буде дуже цікаво. Поїхали! На початку нашої програми ми завітаємо до нашого партнера – Центру продажів квартир «Професіонал». Ваші прагнення мати власну оселю, ваше бажання жити у зручній, сучасній, а головне – доступній за ціною квартирі – усе це уже сьогодні пропонує вам Центр продажу квартир «Професіонал». Це динамічна компанія, яка пропонує вам комплекс послуг по купівлі та продажу нерухомості на первинному і вторинному ринку житла. Колектив компанії «Професіонал» формувався протягом 10 років. На сьогоднішній день це команда однодумців, що об'єктивно оцінюють всі альтернативні варіанти і знаходять оптимальні рішення до поставлених задач. Центр продажу квартир «Професіонал» було утворено шляхом об'єднання та консолідації чотирьох агентств нерухомості. Тут працюють спеціалісти із великим досвідом роботи у нерухомості. Це місце, де відчувається професіоналізм навіть у найдрібніших деталях. Фахівці центру відзначають, що останнім часом на ринку нерухомості міста Хмельницького можна спостерігати певне зниження ціни на вторинному ринку житла і тенденцію до росту цін на новобудови. Фактично, ціни на новобудови зараз тримаються виключно завдяки високій конкуренції. Саме тому ми радимо купувати житло лише разом із професіональними спеціалістами, які точно знають ситуацію по кожному конкретному об'єкту. Центр продажу «Професіонал» працює лише з кращими будівельними компаніями, які вже довели свою надійність на ринку нерухомості і завоювали довіру серед населення міста. Вашу мрію про власне житло втілить Центр продажу квартир «Професіонал». А знайомство наше з новобудовами Хмельницького ми розпочнемо з житлового комплексу «Олімпійський», що розташований на вулиці Зарічанській біля політехнічного коледжу. «Олімпійський» – це новий житловий комплекс, який розроблений за останніми новітніми технологіями у будівництві. Гарно розвинена інфраструктура, зручна транспортна розв'язка – це безперечні аргументи на користь придбання квартир у цій новобудові. Розташування комплексу знаходиться по вулиці Зарічанській, де зупинка «Думка», біля політехнічного коледжу. Під'їзд буде до будинку зі сторони Свободи та Староконстантинівського шосе. Він знаходиться не над дорогою, в зеленій зоні, в зоні відпочинку, де досить хороша інфраструктура, є школи, садочки і є чудове розміщення. Також можу додати, що це буде 10-поверховий будинок трьохпід'їзний. Комплекс буде мати найрізноманітніші планування, де ви отримаєте двохконтурний котел для підігріву води та обігріву самого приміщення. Ви отримаєте розводку електроенергії трьохжильним мідним кабелем. Зможете одразу клеїти шпалери, тому що стіни будуть вирівняні машинним зразком і гіпсовою шпаклівкою. Пластикові вікна п'ятикамерні на три скла з енергозберігаючими склопакетами. Отримаєте якісні вхідні двері. Усе, що потрібно для сучасної квартири в місті. До інших переваг житлового комплексу «Олімпійський» можна віднести закритий двір, парковки для авто, дитячі майданчики, місця загального відпочинку. Чудові архітектурні рішення допоможуть вам якомога ефективніше використати кожен квадратний метр вашої квартири для зручного та комфортного життя.
Житловий комплекс «Олімпійський» на початковому етапі будівництва. Тому вартість квадратного метра в новобудові значно нижче тієї, за якою буде реалізовано житло після здачі будинку. Це гарна можливість не лише зекономити, а ще й отримати розстрочку платежу на 18 місяців. Вулиця Прибузька, 5/1. За цим парканом вже розпочалось будівництво унікального у Хмельницькому будівельного об'єкту. Давайте з ним познайомимось. У потоці негативної інформації про будівельний хаос приємною новиною стала звістка про будівництво нового спортивно-оздоровчого комплексу «Спортсіті», який включатиме в себе повноцінний стадіон, басейн, атлетичні та тренажерні зали. Окрім спорткомплексу, запланована ще паркова зона і житлові будинки. Проектом передбачено використання передових досягнень у сфері енергозбереження, що стає ще більш актуальним у світлі чергового підвищення цін на енергоресурси. Особливістю нашого проекту є те, що він передбачає використання у будівництві сучасних інноваційних технологій, які спрямовані саме на енергозбереження і енергетичну незалежність, самостійність даного об'єкту. Зокрема, будуть використовуватися сонячні панелі, власна електростанція, теплові насоси, а також безліч інших здобутків у сфері енергозбереження. Реалізація цього амбітного проекту, сподіваються інвестори, дозволить змінити філософію будівництва в нашому місті і стати прикладом для інших забудовників. Адже новий час вимагає нових ідей та нових підходів. Для облаштування території ми обов'язково будемо здійснювати чистку каналу, який от зараз перебуває в край занедбаному стані. Зараз там ростуть чагарники і практично неможливо доступитися. Ми передбачаємо, крім очистки, також укріплення берегів конструкціями, які передбачають ці облицювання берегів декоративним каменем. Для цього ми відповідно розмістили огорожувальний паркан уже трошки далі за межами цього каналу, щоб забезпечити безпеку громадян, які можуть перебувати в цій території, а також вільного доступу наших працівників, щоб вони повністю могли здійснювати ці роботи із забезпеченням охорони праці. Приємно, що не чекаючи допомоги від держави, одним з перших, якщо не першим в Україні, за втілення такого сміливого проєкту взялись саме хмельничани. Хочеться побажати успіху у цій нелегкій справі генпідряднику ТОВ «Хмельницькінбуд» та обслуговуючому кооперативу «Спортсіті». У нашій передачі ми і надалі будемо знайомити вас з особливостями цього будівництва. Ось і добігла до кінця наша телепрограма. Сподіваюсь, що для вас вона була інформативною і актуальною. Дякуємо нашому партнеру – Центру продажів квартир «Професіонал» за фахову допомогу. До наступних зустрічей!